дивіться, пам'ятку. А то що він побив його? Пам'ятку потерпілого. Пам'ятку потерпілого віддали. Після допиту. А, після допиту віддали пам'ятку потерпілого? Потерпілого. Зайдіть всі, скопичіть. Все, давайте не будемо кричати. На що ви заходите? Що ви хочете зараз? Що ви доказуєте? Шановні, ви зайшли в службовий кабінет. Вас ніхто в кабінет не запрошує. Вийдіть, будь ласка, я вас прошу. Ну вийдіть. Я журналіст. Я розумію, де ваше посвідчення? Ось сьогодні людині дали пам'ятку потерпілого. Яке ви маєте право знаходитися в службовому кабінеті? 26 стаття. Де така? 26 стаття. Ну, що вона? Розкажіть мені. 26... Ні, ви должны мені розказати. Ви розкажіть. Ви должны розказати. Дуже спокійно. Давайте, спокійно, ні, поспоримо, давайте. Поспоримо, що вже закінчиться слідча дія. Ось тільки що слідчих дій не може бути, поки відомості не внесуться в ЄРДР. Так, внесені в ЄРДР. Стали над головою. Ви дієні. Де вони внесені? Ми вам зобов'язані показати. Конечно. Потерпевшому? Вони є? Вони є по потерпілому покажуть на його. Где? На його вимогу з потерпілим. Так він же просить його. З потерпілим буде мова. Читали. Ще раз вам об'ясняю. Ви заводите в заблуждение. Просто кого заводжу? Процесуально треба зробити. Все должно быть, по закону. Так, звичайно, по закону. Ні. Що робиться не по закону? Ви чіпляєтеся, знаєте, ні, до такого, ні, що ні, називається, не маю до чого вчепитися, вчеплюся до внесення. Ви нам розказуєте, мені перший раз сталкиваюся. Та я бачу, що перший раз, тому що ви не орієнтуєтеся в речах. Що? Ну, як мінімум в тому, ви не знаєте, чи внесено відомості, чи не внесено. Так ви должны, сказати. Ви знаєте, ви должны поставити в известность. Так повинен учасника процесу, а ніякому чином не так вас. Так ви ж спросили у нього, а він говорить... Давлением, с проблемами с сердцем и начинаете... Мы закрыли людину. Ну вы же выгадаете нас из отделения. Как минимум то, что вы зараз тут и спілкуєтеся с нами, то мы не закрыли людину. А просто завершили. Мы сюда зашли. Слідчі дії, а вы перешкоджаєте їм. А вы перешкоджаєте їм. Не повышайте тон. Побачимо, не повышайте то. Не будем ничего перешкоджать. Вы побачите там, дядя. А вы не указываете нам где. Хто вам повинен показувати вигляд? Ви проводите допит, ви потерпілому маєте продумати. Я не создаю, я создаю. Ти тупо роботаєш на камеру. Дай яку камеру? Яку камеру? Камеру я включив чи ви? Ну, він має право. Ви очень правильно. Але зараз тут кабінет слідчого, де проводиться слідча дія, де він не має права. Я хочу вдати потерпілому. Яка слідча дія? Яка слідча дія може проводитися, якщо нема вигляду? А в коридорі будете знімати? В коридорі, так. В коридорі буде. Вам видали пам'ятку. В коридорі будете знімати. В коридорі, осторожнее, пожалуйста. В коридорі будете знімати. Я, да. Я как согласен, 26 статті. Якої? Знакомий, 26. Ви можете бути присутніми при будь-якій слідчій дії? Ні. Ні? Не при слідчій дії. А при чому? А ЄРДР чоловіка нету. Є ЄРДР. Але вам, як прес, журналіст, ніхто про це доповідати не буде. Потерпевший сказав, що нету. Потерпевший сказав, що йому нету ЄРДР. Сказав. Можете перевірити, написати скаргу в прокуратуру. Взяти рух кримінального провадження, де буде чітко видно, в якій годині внесено відомості до ЄРДР, за якою статтею. Правильно. Правильно. Оповіщений потерпевший? Не, кодекс не зобов'язує оповіщати потерпевшого. Серйозно? Да. Стаття. Норма закону. Норма закону. Ще раз кажу, норма закону. Так само, як і ви, бо вас багато. Та не прикрикуйте мене. Норму закону назвіть, і я вам скажу, я вам просто покажу. Якщо слідчий порушив будь-яким чином закон, зафіксовано там абсолютно все. Він понесе за це відповідальність. Як ви думаєте, слідчому буде цікаво? Вибачте мене на такі мелочі, як внести чи не внести, так, на 5 назад. Назар, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, Марина, ви звати. Дивіться, особ, які побили потерпівшого, вже відпустили, а він ще навіть не встиг написати заяву, що його побили, тому що тут дуже довго він знаходиться. Ви розумієте? Його навіть не встигли зареєструвати. Його... Так, але ви розумієте, що його побили і цих людей
пустили, а його заяву навіть не прийняли. Розумієте, ви розумієте? В багатьох випадках я теж багато з чим в нормах кримінального права і кримінально-процесуального права, як громадянин України, як особа, яка, ну, будучи, напевно, на вашому місці, я з вами згоден повністю, навіть на 100%, навіть на 150% і на 200%. Бо дав би мені хтось можливість, ну, якусь законотворчої діяльності і так далі. Я би зробив цей кримінально-процесуальний кодекс таким, яким він має бути, для того, щоб у нас не було ментовського безпреділа, бандитського безпреділа, щоб не було там колекторських компаній, які можуть, ну, просто таких бандитських. Повірте, що тут, ну, абсолютно нормальні, адекватні люди працюють. Марина, а ви подивіться, ну, подивіться, для чого ми робимо цей пір? Хоча насправді робиться все абсолютно законно і на законних підставах. Я вам чесно кажу, я як начальник відділення, я відповідаю за і ви написали, що вони вам порвали цю нитку, тягали вас і побили. Ви встигли написати цю заяву? Я сказав, що в мене давлення піднялось через їх. Та не про давлення. Так діло в тому, що нема. Та є пошкодження. Ось порвали. Є відео, як вони вас тягали, як вони до вас руку прикладали. Є відео у нас. Ось іди сюди. А ви ще дашли заяву? Настя, якщо треба буде, я можу написати? Конечно. Що вони там мені, що треба, то треба. Дивіться, ми почитали, що я дав вам пам'ятку потерпілу, там все написано, ваші права. Капітан поліції. А это не зафиксировано. Вы им да не предъявили, потому что вы отпустили людей раньше, чем он мог вам предъявить. 2-0-47-09. Ну, я можу фотографії показати, якщо потрібно, бо я просто не брав. Що ти пишеш там? Та що-нибудь? Виключаємо.